Змагання відбуваються за коловою системою, каже головний суддя змагань Сергій Лозінський. Сьогодні у нас зібралися сильніші команди, які зараз є в Хмельницькій області. Це ці 6 команд, які будуть за коловою системою розігрувати чемпіона. Команди Кам'янець-Подільський національний університет, Хмельницький національний університет, Хмельницький університет управління та права, Національна академія Державної прикордонної служби України, Хмельницький політехнічний коледж і Хмельницький кооперативно-торгово-економічний інститут. З командами університетів будуть конкурувати команди Хмельницького політехнічного коледжу, розповідає Сергій Лозінський. Це регламент змагань дозволяє приймати участь вищим навчальним закладам першого, четвертого рівня акредитації. Тому Хмельницький політехнічний коледж завжди має свої традиції і завжди виставляє команди на рівень обласний рівень, на всеукраїнський. У першому протистоянні команд Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту і Хмельницького політехнічного коледжу приймають політехніки. Пане, купче третє місце взяти, одну гру програли, все сьогодні має награвати. Гравець команди Хмельницького політехнічного коледжу Данило Каплін навчається на четвертому курсі на факультеті комп'ютерна інженерія. Хлопець каже, сьогодні команда вперше зіграла новим складом. І так як це ми почали тільки перший раз грали цією новою командою, бо інші всі вже випустились, було важко спочатку. Але зараз вже більш-менш підтримуємо, налагоджена атмосфера. Через те, що команда недавно сформувалася, деякі моменти не вдалося реалізувати. Бросок не виходить. І деякі комбінації. Я погано зіграв, ще пару чоловік. Покаже проти сильнішої команди. Фінал змагань відбудеться 29 листопада, каже головний суддя змагань Сергій Лозінський. Фінал буде в Кам'янець-Подільському, буде визначений другий тур в кінці листопада. Андрій Гюмений, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.